Добрий вечір, друзі. Як завжди, по четвергам Прайм Скрипін на телеканалі ТЕР та ютуб-каналі Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. Сьогодні особливий ефір. Гість у нас аж два гості, точніше. І один з них особливий по-своєму, тому що він складає конкуренцію президенту України Володимиру Зеленському вмінням грати на музичних інструментах, але зовсім не руками і не ротом. Антін Мухарський сьогодні в Прайм Скрипін. Антін Мухарський закінчив Київський театральний інститут імені Карпенка-Карого за фахом актор театру та кіно. Понад 10 років працював актором у Національному театрі російської драми імені Лесі Українки. Автор, продюсер та ведучий кабаре-шоу «Зелена лампа». Заснував галерею незалежного мистецтва «Антін's Collections». Заснував Союз вільних художників «Воля або смерть». Є засновником мистецької платформи «Український культурний фронт». Автор та продюсер документального фільму «Майдан. Мистецтво спротиву». Антін Мухарський саме зараз на АТР. Ну і другий гість, про якого не сказав на початку програми, це Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ. Добрий вечір. Ви у нас в студії. Антін Мухарський у нас буде на скайп-включенні, скайп-гість. Чому так склалося, теж треба зрозуміти. Я це погано розумію. Буде постійно, він буде на постійному зв'язку з нами. Ви тут фізично, а Антін у нас на скайп-зв'язку. Для глядачів хочу нагадати, що скайп, я не знаю, навряд чи він запрацює, якщо у нас буде Антін, тому що скайп atr.tv, напевно, не актуальне, але Viber плюс 380 73 419 41 58 штука актуальна, можна буде ставити свої питання. Отже, Антін, є на зв'язку? Є, я тут. Є, прекрасно. У мене питання стосовно прекрасних перформансів. Я вже оголосив про вміння грати на музичних інструментах і в такий спосіб складання конкуренції цілому президенту Зеленському. Ми можемо зараз подивитися цей перформанс. Ну і далі... Краще один раз побачити, ніж 1000 раз почути. Я на собі показувати подібні речі не збираюся. Добре, тоді показуємо цей перформанс виконання Антіна Мухарського. В свій час нині діючий тимчасовий президент отримував рейтинг завдяки тому, що грав на роялі. Роялі у мене нема, але є. А ще є отака от губна гармошка. І зараз я спробую передати музичне вітання нашому тимчасовому президенту України. Ну що, друже, давай щось зіграємо на гармошці. Готовий? Він каже, що готовий. Поїхали. І щось далі, я думаю, повністю покажемо ми цей прекрасний перформанс. Ви знаєте, на прес-конференції міністра МВС вирвано з контексту у справі Шеремета, що там є початок цього ролика і є фінал. Треба дивитися, мистецтво взагалі сприймати цілісно. Я не знаю, чи на прес-конференції в міністерстві це можна було сприймати як перформанс або як мистецтво. Можемо це запитати у Івана Варченка. Хіба що він радник? Я особливо підкреслюю, міністра внутрішніх справ, а не сам міністр. Як сприймати було те, що відбувалося в міністерстві під час прес-конференції за участі президента і генпрокурора? Я думаю, так як сприйняла це частина суспільства, яка намагається, яка дуже зацікавлена в тому, щоб справа Шеремета була розкрита. Варто сприймати як інформування суспільства, я думаю, достатньо адекватне інформування суспільства стосовно тих тем, які його хвилюють. І тема Шеремета, наскільки мені відомо, і з 2016 року є достатньо серйозним викликом як для українського суспільства, так і для української правоохоронної системи. Ми могли б обрати інший шлях. Наприклад, спокійно затримати тих людей, які зараз підозрюються, висловити їм підозру, обрати запобіжний захід. І що б ми мали тоді? І тоді б ми мали просто низку інформації, яка б з різних сторін надходила.
надходила б інформація неперевірена, інформація без взаємного зв'язку, без логічної побудови. Слідство в даному разі, не було. Там одне питання лише. В даному разі слідство вважало, що воно вийшло на той етап, коли може висловити обґрунтовані підозри людям, які можуть бути звинувачені в серйозному резонансному вбивстві в Україні. Відповідно, слідчі це зробили, слідчий блок Національної поліції України це зробили за підтримки прокуратури, яка здійснює процесуальні згідно дії по слідству. Так. Антін, я хотів би ваш коментар, тому що через всю цю історію з затриманням рифмастера, я так розумію, ви виїхали з України, тому що напередодні ви висловили свою позицію стосовно цього, так? Ні, я вже в Туреччині знаходжуся майже місяць. В Туреччині? Я взяв собі час для того, щоб написати роман. В Туреччині? В якій країні? В Туреччині? Туреччина. В Туреччині. Угу. Туреччина. Тепленько там, так. І те, що трапилося в ніч на 13 грудня, для мене було абсолютною несподіванкою і шоком. Я, як митець, прокидаюся пізно, десь близько 12-ї години, і зазирнувши в телефон, бачу там 28 сповіщень моєї сусідки Раїси, якій я передаю вітання і подяку, з описами подій, що трапилися в моїй квартирі. Зараз моє особисте слідство знаходиться на наступному етапі. Подано заяву до ДБР з питанням роз'яснити цю ситуацію і відкрити кримінальну справу по факту незаконного проникнення помешкання. ДБР відмовило мені цьому, але подано заяву до Національної поліції також з питанням роз'яснити, що відбувалося. Тому що 3 дні поліція мовчала, і лише в понеділок з'явилася інформація, що начебто там проживали люди, причетні до продажу наркотичних речовин шляхом закладок десь в Кропивницькій області. Тобто зараз юристи перевіряють цю інформацію і дуже сподіваємося, що МВС і поліція нададуть свідчення, де зафіксовано входження в квартиру, на відеодокази, буде надано постанову суда чи прокуратури, за яким рішенням було здійснено це проникнення в квартиру з виламуванням. Добре, мене цікавить зараз ваша оцінка цієї прес-конференції або брифінгу, який був проведений в Міністерстві внутрішніх справ за участі президента і генпрокурора. Це питання номер раз. Друге, я вже поступово наступним воно буде. Мені шоу, насправді, я інакше його не можу називати, нагадує допис сплановані постановочні виступи в Палаці Україна а-ля «Вечірній квартал». Тобто в даному випадку теж президент у ролі артиста чи артист у ролі президента в кінці почитав свій монолог, красиво замість Южика Євгенія Кашевого і Олени Кравець виступали міністр МВС, виступав прокурор Пошапка, виступали також люди, але це те, що показували, мені нагадувало постановочну історію з елементами шоу. Тому що фрази, вирвані з контексту, оцей прийом дуже любить проросійська бульварна преса. Вирвати якийсь шматок з контексту і подавати його, наче виважений і вивірений факт. Нам показували якихось людей в майках з характерними принтами, що викликало просто гуморичний, такий, знаєте, приступ ректу від того, що півкраїни ходить в майках з якимись характерними принтами, і у мене також вони є. Ну і нарешті сьогодні від, здається, офіційного речника Лізонько, нагадай, хто то сказав, будь ласка, про Міну МОН, яка насправді виявилася муляжем. Інформація знаходиться на Цензорнет. Сайт, начебто інформація перевірена. Тобто все це елементи
знаєте, постановочного шоу з метою здискредитувати волонтерський і добровольчий рух. Така моя позиція і погляд, можливо, трошки здалеку, але по тому, що я бачу по телевізору, в засобах масової. Так, дякую за відповідь. І в мене все ж таки є питання, чи давно ви відсутні в Україні, Антін? В Україні я відсутній. У мене зараз був тур Україною вересень-жовтень. Ми проїхали 20 з чимось міст Україною з концертами. Потім були виступи в Канаді, Америці, Німеччині і Австрії. І десь я можу помилятися, але з кінця жовтня мене немає. Бо там є інформація, що виїхали ще в лютому 2018 року. Я так запитую, невже так довго і з чим це пов'язано? Тому що цей обшук... Я в Україні буваю постійно. Так, оцей обшук, він мусить мати підстави, очевидно, якщо він відбувався, і чи знайшли наркотичні речовини, і що надалі, чи було... Наркотичних речовин не знайшли. Здається, тому що люди, які проживають в квартирі, вони не заарештовані. З тієї інформації. Тобто там хтось проживає постійно в цій квартирі, так? Оренду, квартира здається 2 роки в оренду. Угу. Квартира здається офіційно, я сплачую всі податки. Цим займається і опікується моя дружина, яка має фізична особа-підприємець, яка теж сплачує податки з цієї діяльності, і особисто з тими, хто проживає в квартирі, я не знайомий. Тому що все так, в телефонному режимі, в даному випадку, спілкувалася моя дружина. Що там, як пов'язати це? Люди з Кропивницькою пропискою. От що я забув сказати. Зараз я знаю, з якою пропискою? Кропивницькою. Кропивницькою. Так. І зараз, я так розумію, там якраз напередодні викрили якусь страшенну банду наркодилерів. Ми це теж беремо на офіційних сайтах МВС. Там відразу по тому почався бунт, значить, в Кропивницькій колонії. Мене вже російські засоби масової інформації вчора, зокрема на програмі Соловйова, викривали в тому, що я содержу наркопритон. Націоналіст, нацист, проклятий, содержить наркопритон. І зрештою всі заголовки газет моїх улюблених, включаючи там «Комсомольську правду», «Бульвар Гордона» і так далі, у Мухарського накрили наркопритон. Тобто я не знаю, як далі повернеться ця справа, але в будь-якому разі я буду подавати позов про захист своєї честі, гідності і ділової репутації, тому що повністю вся проросійська преса в Україні і російська в Росії, значить, вже таврує мене як страшенного наркобарона. Ясно. Я дозволю перервати нашу милу бесіду. Я маю ще, ясна річ, низку питань. І пана Варченка я хотів би все ж таки запитати. Антін почав свій перформанс з цитування підозри. Я не знаю, чи ознайомився з нею міністр внутрішніх справ перед тим, як він вийшов говорити, що це складне рішення слідчих і так далі. Ви читали підозру? Звичайно, читали підозру. Читали, так? Ви вважаєте її адекватною? Я вважаю її такою, яка має право на існування. Добре, тоді і дозвольте, да? От я думаю, Антін отримає відповідь на ті питання, які він задав до Національної поліції, як власник майна, щодо якого відбувалися слідчі чи слідчо-оперативні дії. Завданням Національної поліції є дії відповідно до закону про Національну поліцію, які визначені, знову ж, українським суспільством через Верховну Раду, і вона має захищати українське суспільство. Через те вона бореться з наркопритонами, з наркозлочинцями. Через те вона має давати результат, в тому числі стосовно вбивств, в тому числі стосовно резонансних вбивств, власне, про що ми з вами сьогодні і говоримо. Тоді в мене стосовно наркопритонів питання, чи далі поліція України працює як міліція колишня, коли вона фактично виконувала роль мережі з розповсюдження наркотиків різного ступеня важкості. І навмисно... Давайте так, щоб ми не коментували, пане Романе, щоб ми з вами суспільно такі красиві, цікаві чутки. Я запитую, я розумію, що були винятки. Далі продовжується практика, коли міліція або поліція є мережою для розповсюдження в
принципі, легких і важких наркотиків. Я вам не скажу, напевно, секрету, тоді, коли скажу, що в Національній поліції 130 тисяч людей служать. Це люди різні. Вони не з космосу взялися, вони взялися з українського суспільства. Вони взялися з міліції. І не виключено, я теж вам спростую, можливо, ті ваші, знаєте, такі заблуждення російською мовою. Так, те, що на сьогоднішній день більше чверті, майже третина українських поліцейських – це ті люди, які прийшли в результаті конкурсів або прийшли добровільно. В результаті це за 4,5, ну, за 5 років. Це за 5 років. Тобто, і, звичайно, і зміна, і це не консервативна структура. Ви самі цифру називаєте. Тобто поліція перетягнула ментів або мусорів далі в поліцію, і далі така практика є можливою. Ми можемо з вами говорити гаслами, а можемо говорити конкретними питаннями і відповідями. Є поліція, а є менти і мусора. І тут це різні речі абсолютно. Я вас запитую, якщо перетягнули 15% це нові, а все решта, чверть ви сказали, 25%, та навіть 25 нових, то 75% це є ризик. Є ризик те, що така практика, як розповсюдження наркотиків цими ж органами, і у разі чого там був такий орган. А я вам більше скажу, ризик навіть є. Я ні разу не закінчив це питання. А ризик навіть є в тій частині, які 25%. Менший. Менший, згоден. І ви менший, це розумієте, бачите? Менший, тому і ми підходимо з погляду соціальної психології. І ми розуміємо, що вони живуть знову в Україні. Був якось Артем Шевченко, у нас теж була подібна дискусія. Колись був Обнон, який у разі необхідності просто шантажував тих, кому він продавав ці наркотичні речовини. Я запитую, чи лишається така практика. Під час обшуків дуже часто міліція, якщо можна так, це дуже поблажливо її називати, підкидали наркотичні речовини і, очевидно, говорили, що ось людина, ми її піймали. Якщо зберігається така практика, то тут нема про що далі говорити. Це буде слово на слово, слово Мухарського на ваше слово. Що в нього в хаті шукали наркотики. Чому? Якщо хата під винайм, здається, і, а далі ви самі розумієте, що далі тягнеться іміджева складова. Ми про що говоримо зараз? Про наркотики, про існуючі практики. Чи може бути так? Є. І впродовж минулого року близько 250 поліцейських були за різні злочини, правопорушення, притягнуті до відповідальності і позбавилися права і можливості працювати в системі. Так, у нас є кримінальні провадження стосовно поліцейських. Так, в загальних там пропорціях ми розуміємо, що поліцейська система, вона очищується, по-перше, вона стає свідомішою, і ми орієнтуємо на ті моральні цінності і якісні цінності, коли ви повинні бути першими в суспільстві в частині того, що показувати приклад, як правильно і гідно жити, як правильно і гідно робити свою роботу. Тепер давайте по порядку. І через те, звичайно, я не виключаю, що серед поліцейських є такі, які беруть хабарі. Так само я не виключаю, що серед лікарів можуть бути люди, які беруть серед вчителів. Але це не означає, що я повинен накладати. Давайте не переходити на манівці. Причому тут лікарі зараз і вчителі? Я запитую про поліцію. Більше ніж достатньо історії тоді, коли, наприклад, в учбових закладах беруть служити і захищати. Ви ж це знаєте. Так, я уточнюю. Причому зараз лікарі і вчителі, я не розумію. А я вам розказую те, що в якійсь системі, в якійсь частині людей, сказали, далі продовжують працювати в системі. Система гнила. Десь журналісти чи громадські діячі займаються шахрайством, займаються громадські діячі, які мають стежити за дотриманням. Я не узагальнюю. Я якраз говорю про винятки, які не підтверджують те, що насправді це середовище є злочинним чи схильним до такого виду злочину. Я запитую, чи може зберегтися тенденція? Звичайно, може. Це люди. Це люди. Тенденція не може зберегтися, тому що тенденція поламана. Тепер я ж виправив. Чи може це бути, і чи може бути тенденція? Тенденції такої немає. Тенденція залишена в минулому. І зараз тенденції інші. А тепер до підозри. Я це ж лише уточнював. Можна пана Івана прокоментувати? Будь ласка. Ви ж... Я теж вірив в те, що тенденція ця припинилася ще в 2015 році, коли було реформовано поліцію. До речі, будинок знаходиться якраз навпроти райвідділку Подільської поліції.
І я часто був свідком різних, не зовсім гарних, скажімо так, форм поведінки людей, які служили в колишній міліції. І я теж вірив в поліцію, підтримував і є афільованим учасником навіть одного з підрозділів, це полк Дніпро-1, який входить до структур МВС. І я вірив в те, що у нас дійсно щось змінилося, і дійсно якось поліція набула якогось європейського і не тільки досвіду, але й чеснот. Але, на жаль, ви знаєте, я мушу констатувати зараз факт, що те, що я бачу, стикаючись там з поліцейськими на дорогах і так далі, починається відкат. Починається відкат у той зросійщений, скажімо так, радянський варіант, коли представники міліції, колишньої і нинішньої поліції знову починають поводитись, наче за часів Януковича, всіляко демонструючи своє хамство, зверхність. І це, безумовно, вважаю, пов'язане з зміною влади, яка дає чіткі сигнали. Можна мочити. Можна мочити в репутаційному полі, можна мочити в прямому сенсі на вулицях, можна мочити. Оцей сигнал чітко суспільство щитує. Я мушу сказати, що зараз поліція, яка була у мене, яку я підтримував до цього часу, на жаль, перетворюється на те, про що казав Роман, на якусь мінтовську таку злочинну, як це сказати, угруповання, у якого я часто, знаєте, стикався, друзі, з цим, коли ти дзвониш там людині, що представляє органи влади в різних варіаціях силової влади, там, дозвільна система, а в нього грає на оп, мусорок, ні ні сорок. Ну, це Воровайки, група, яку не пустили в Україну, тобто скасували гастролі. Які пов'язують поліцію з злочинним світом, і, в принципі, якісь повадки, якісь жаргонні слова, і якісь методи не виключено, що також можуть бути присутніми. Я не буду зараз узагальнювати, вірніше, я якраз конкретизувати, я якраз узагальнюю, але хочу сказати, що довіра і рейтинг якось падає у звичайних громадян. Особливо після таких шоу а-ля 95-й квартал, коли, виключаючи презумпцію невинності, основне правило юриспруденції і судової частини, людей на всю країну звинувачують у вбивстві, надаючи якісь, знаєте, химерні докази, не перевірені в судах, не перевірені адвокатами, і відразу вішають ярлик або тавро вбивці, або, як для мене, тримувача наркотиків. Так працює бульвар преса. Дякую, що повернулися до цієї теми, тому що я хотів би відповісти, оскільки Антін мене задав трошки. Сутність, ми ж не в Верховній Раді, чекайте. Я ж не в Верховній Раді, я ж прийшов, тому що ми зараз насправді в діалозі ми ж ведемо. Буде зараз діалог. Ми про сутність поліції, це буде безкінечно до кінця програми. Я коротко, мені шкода, що Антін розчарувався. Артем Шевченко не відповів на це питання. Мені теж шкода, що Антін розчарувався, і шкода, що я розчарувався, хоча я брав участь у переатестації поліції, тобто міліції в поліцію, і прекрасно знаю, про що говорю. Скільки людей туди протягнули з ментів, перетворили на поліцейських, потім скільки ще поновилося через суди на посадах, і тому вважати зроблену цю реформу. Окремо це все в деталях розповісти. Артем Шевченко намагався вже захищати честь мундира в цій студії. Це не допомагає. Я не про честь мундира буду говорити. Я буду говорити про іншу річ абсолютно, не про честь мундира. А я хотів би вас за підозру запитати. А пізніше ви вже... Я хочу сказати одне. Я не розчаровуюсь, тому що я не був зачарований з самого початку. І я розумію, що поліція – це як дитина, так само як Україна – це моя дитина. Це нова поліція, яка народжувалась, так, вона народжувалася, в тому числі вбираючи кров. Припиніть інфантильне порівняння органів, які мають захищати громадян України з дитиною. Насправді я розумію, я був би дитиною, коли б розумів, що вона дуже швидко виховається і стане ідеальною, такою, як в Сполучених Штатах. Ви визнали 25% – це ті, хто оновлені. 25-30%
25-30% це нові Ні, не люди. 25-30. Це 5%, це дуже суттєво. Значить 25-30. Там де 30, там 35. Я вам зможу точно порахувати. 75 це 17 тисяч патрульної поліції, значить, 4 тисячі, це 21 вихід з тисяча. цієї системи, яка зараз відтворюється. Тому в Це мене добробати питання, наші, так. про добробатів зараз і буде. І про волонтерів. От, Тож, я можу просто порахувати зараз на пальцях приблизно скільки, да, і сказати вам точно, Я хотів скільки би повернутися так. стосовно підозри, яку я зачитаю, тому що це стало мемом, і Антін почав з цього свій перформанс. І поясніть мені, будь ласка, адекватність цієї підозри. Якщо міністр її читав, то я б запитав у міністра. Оскільки міністр у нас говорить іншими ротами, тобто своїх радників, я ще ні разу не бачив, що він напряму виходив на діалог, то я змушений вас А запитати. він до вас вийшов. А коли ж? Він до вас вийшов на цій прес-конференції, тоді, коли ви задаєте питання. Давайте Вийшов і дав без відповіді на маніпулювань. питання. Він до мене нікуди Далі не вийшов виходив на ще на інтерв'ю. кілька ефірів. Не плутайте брифінг, Далі вийшов. прес-конференцію. Ну, вибачайте, да, на ефіри до журналістів Шустера багато, ходити, пане це Роман. багато розуму, чесно кажучи, не треба. В Журналістів багато. теплу ванну всі Хтось люблять. не розділяє вашу думку. Журналістів багато, абсолютно Я скажу точно. зараз, кожен другий громадянин України не розділяє думку, ту, що поліція деградує, а ми стежимо за цим Та процесом. ви що? Да, я вам можу сказати, скажете, просто хто бачите, проводив ви кажете, дослідження. я вас перебив. Я Просто все ж я намагаюся цілісно вам Я подати намагаюся все ж таки інформацію. повернутися до підозри. Все-таки з 10% довіри до міліції і до сьогоднішніх 45-48% до поліції, так, це не відразу. І не відразу ми будемо як в Скандинавії, щоб у нас було рівень довіри 90%. до правоохоронних органів і суддів. Ви бачили? Знаю, Бачили? так, знаю. І Знаєте знаю. рівень? І я дивлюся І знову який ж це ті, які рівень? дуже некомпліментарні Який для це нас. рівень? 45-50%, Які щоб ви розуміли 45-50? зараз. Ну, а я не знаю, чим Там ви не більше послуговуєте. 13. Я послуговуюся знову Я ж. соціологію. А я соціологію теж, Центру Разумкова, Социс. 45-70? 45-50%. Немає такої довіри. Я не знаю, який. Ну, подивіться. Ну, зараз, Інститут якщо мені Грошейніна. Подивіться, щоб ми не обдурювали тих людей, Добре, які як дивляться. редактор зараз І давайте знає. ви зараз подивитесь як редактор. Подивитеся оцю соціологію Зараз жовтня. я не подивлюся. Редактор мені може надійшати. Вересня-жовтня, щоб ми не обдурювали людей. Обов'язково. 13 років це був 15, і 13% це був 15 рік. Після того у нас було так, було 28, 36, зараз це Редактор мене 45-50. чує. Редактор Так, мене добре, чує. Зараз дуже буде, якщо лінк. Нам ще далеко, нам є ще над чим працювати. Тому що в Скандинавії 90%, м'яко в Австралії 100%. Середнє по Євросоюзу 65%. А тепер ми уявімо зачитування підозри. Захопившись ультранаціоналістичними ідеями, культивуючи величність арійської раси, розмежування суспільства за принципом національної належності, прагнучи зробити свої погляди об'єктом уваги громадськості, вчиняючи свої дії, щоб привернути увагу громадськості до певних політичних переконань, перебуваючи на території проведення АТО з числа волонтерів та осіб, які пройшли військову підготовку у складі добровольчих батальйонів та мають навики поводження з вогнепальною зброєю та вибуховими речовинами, вирішив створити організовану групу, щоб у її складі вчинити вбивство журналіста та радіоведучого Шеремета Павла Григоровича, який проживав у будинку, розташованому в місті Києві по вулиці Івана Франка, 12. Тепер поясніть мені адекватність цього формулювання. Напевно, що адекватність формулювання випливає з тих доказів, які є у слідства. Прямі докази. Частину, будь ласка. Завданням слідства є, знову ж, продумати те, яким може бути версія. Якою може бути версія. І в межах цих версій або докази підтверджують версію, або версія відкидається за тим, що на цю версію немає доказів. Відповідно, слідчі вважали за необхідне сформулювати саме такий Де про АННРБ, я не знаю. Забули написати про АННРБ. Про буржуазний націоналізм. Можливо, ще будуть аналогії, і ми можемо з вами поговорити про аналогії, про різні. Поясніть, тут беремо дві тези, просто дві тези. Дивіться, вам вже було озвучено, пане Романе, вам було озвучено, що всього 5-7% того доказової бази було озвучено. Беремо дві тези. Так. Культивуючи величність арійської раси, і далі я перестрибую, створити організовану групу, щоб у її складі вчинити вбивство журналіста радіоведучого Павла Шеремета. Тобто арійська раса, яка ненавидить расу білорусів. Про Ку-Клукс-Клан не вистачає. Знаєте, що я скажу вам і розумним глядачам знову ж АТР, тому що я поважаю щиро цей канал. Ми насправді говоримо, ще раз повернуся, говоримо про серйозні речі. І от в межах цих серйозних речей ми з вами, як люди не відповідальні за свою країну і таке інше, за свої думки, за свою репутацію відповідальні. Ми намагаємося, виходячи з наших цінностей, виходячи з нашого розуміння професійного життя і його окремих обставин, виходити на якісь свої висновки.
Так само, я припускаю, діють в тому числі слідчі. Виходять в тому числі зі своєї професійної, свого професійного досвіду. І відповідно, за кожне це слово ми з вами зараз, за ті слова, які тут будуть сказані, за ті версії, які ми спростуємо категорично або категорично підтримуємо, ми несемо відповідальність рівно наскільки, що можливо у нас вистачить совісті, коли визнати свою помилку, якщо буде помилка, або похвалимося тим, що а ми ж були праві. Ми, бачите, вказували. У слідчого відповідальність своєї репутації. У слідчого відповідальність не лише репутацією, а й своєю професійною кар'єрою. І от зараз весь об'єм слідчих, які працювали, а це сотні людей, які працювали над цим провадженням, весь об'єм експертів Київського національного інституту судово-медичної експертизи, експерти зарубіжні, які були залучені до цього процесу, вони дають інформацію і результати експертизи, які лягають в основу обвинувачення, саме в основу обвинувачення. Що далі? Це кістяк. Це кістяк, який далі буде обростати 93% тієї інформації, яке має слідство, яке воно не озвучило, але сказали, проанонсували, що є ще 93%, яке будуть озвучуватися. Тільки оф-рекорд журналістам було сказано, що прямих доказів немає. Тепер дивіться, чим прямих доказів. Я зараз вас повертаю. І ще один момент буквально. Чим важливо те, щоб зараз можна було ще отримати один доказ? Постійно втягуєте. Мене питання. Це не лірика. Це не лірика. Дивіться, я прочитав. Доказами є свідчення, знову ж, громадян, які будуть допитуватися. І от їх зараз будуть допитувати в межах кримінального провадження. Я все одно питання маю, Антін. 2 слова до першої шапочки, тої, яка починається словами, захопившися величчю арійської раси. Де експерти? У нас є експерти в МВС з величі арійської раси? Чи є у нас експерти, які можуть визначити кількість ультранаціоналістичних ідей, розпалювання міжнаціональної ворожнечі і так далі і тому подібне? Оці 3 речення перші вже давно стали мемом, і я думаю, що увійдуть в золотий таку, знаєте, скарбничку мемів всіх часів і народів, переплюнувши Ільфа і Петрова, Остапа Вишню і інших людей, які мали дотичність до сатиричної літератури. Тобто в даному випадку вже з перших 3 рядків можна зрозуміти, що цю цитулку, вибачайте, я трошки, але писала людина, яка сповідує зовсім інші історії. І от Роман правильно зауважив, що не вистачає, ми там, стоючи на сторожі пролетаріату, керуючись марксистськими ідеями і вченням партії, глибоко. Тобто це така, знаєте, існує калькова прошивка ментальна, радянська, яка от досі грає в войнушку. Тобто є якийсь фашист проклятий, я от такий НКВДіст, тобто, грубо кажучи, галіфе і форма Хьюго Босса борються з звичайним радянським ХБ або такими западними якимось галіфе колишнього НКВДіста. Я в даному випадку дивлюсь на це з точки зору лінгвістичної експертизи і емоційної, і культурологічно-історичної. Це абсурд. Це от просто те, що написано в перших 2 реченнях, це кричущий абсурд і якраз абсолютний такий плод для мемів, жартів, тому що серйозно це сприймати неможливо. Ну і зрештою все інше також тягнеться. Серйозно сприймати ці доводи неможливо. Я цікавлюся цією справою, намагаюся відповідати засоби масової інформації, і десь вже так, можете мене поправити, поскочить інформація, що це все суб'єктивні оціночні судження експертів, які 100% не сказали, чи винна ця персона, чи співпадає персона того ж майстра Андрія Антоненка з тим, що ми бачимо на екрані. Тобто, може ви маєте більше інформації, розкажіть мені. Це дивлячись, якою інформацією послуговуємося ми. Ви нещодавно, Антіне, сказали, ось буквально 10 хвилин тому, що міна там, ви прочитали, десь було написано в інтернеті, що міна пластикова, насправді вона не має ніякого стосунку. Я хочу спростувати вам цю інформацію. Насправді йдеться мова про вилучення справжньої міни, елементів справжньої міни.
Так, зараз вона... я попрошу дружину. Так, вона без... Будь ласка, матеріал. Де ця інформація? Ця міна не повна, але це справжня міна. Ну, бачите, от ми можемо посилатися на всі. В тому і, знаєте, в тому і сенс демократичної держави, тим, що ми маємо можливість зараз перевіряти різні докази, різні версії. Перевіряти чи то через емоції, чи то з більшою ступеню здорового глузду, чи то з меншою. Але маємо можливість змагатися, в тому числі в досудовому слідстві. І мають можливість змагатися і ті люди, які обвинувачують, і ті люди, які підозрюють, і ті люди, які захищаються. Всі мають можливість захищатися. Я цитую, це Цензорнет. Оце у Фейсбук повідомив голова атестаційної комісії МВС України Роман Сініцин. Ви знаєте пана Сініцина? Так, я чув про такого громадського діяча. Ну, тут сказано, що це голова атестаційної комісії МВС України. Роман Сініцин написав на своєму сайті... Атестаційна комісія, в якій працював цей громадський діяч, закінчила свою роботу у 2016 році. Я дякую, я не дуже в курсі, але от я передаю, що і звідки прийшла ця інформація. Це інформація як одна з версій. От висловила людина, що це може бути, наприклад, пластикова міна, яку можна купити в іграшковому магазині. Ні, це не так. Добре, дякую. Я все ж таки продовжив би стосовно підозри, ну тому що міна, я ще раз скажу, про прямі докази дуже важлива історія з цим всім. Це прямі докази, тому що ця міна, це теж є непрямий доказ, вона не використана. Вона зберігалася, якщо її там знайшли при обшуці, то, ну, так буває, я перепрошую, скільки звичайно, все буває. Скільки зброї гуляє на руках. Роман, ми ж не говоримо, що на основі принта збудована вся історія. Ми не говоримо, що на основі однієї експертизи збудована вся історія. Ми не говоримо, що на основі міни, яка була вилучена вже тоді, коли було затримання. Я не знаю, тут є різні опитування. Я керувався опитуванням, якщо говорити про рівень довіри до поліції, там рейтинг було проведено 19-22 жовтня 2019 року. Так от, Національній поліції цілком довіряє 8% і швидше довіряє 24%. Скільки всього виходить? 24 плюс 8. Ну, не 50, 32. Ну, не 51. 32. Подивіться інші дослідження. Подивіться не 51%. Подивіться не тільки Центр Разумкова, але вересень. Центр Разумкова не є компліментарним до Національної поліції. Я вам скажу так по секрету. По секрету скажу, що рейтинг компліментарний. Достатньо критично ставився. Різні опитування, я кажу, я спирався на це. Там, де рівень до поліції, цілком довіряє 8%. Зрозумієте, волонтерам довіряє 29%, ветеранам АТО 29%. Це цілком. Давайте, щоб ми не маніпулювали соціологію, бо я не повірю, що ви не знаєте. Я не повірю, що ви не знаєте принципу, що довіра складається з абсолютної довіри і відносної довіри. Так я вам кажу, тобто ми як мінімум повинні говорити про 32. Швидше довіряю. Я, власне, ці цифри озвучую. Найменшою довірою хто користується в цій країні, ви знаєте? Уряд, парламент, суди. Ні, суди. 4% цілком довіряю і швидше довіряю 10%. Я насправді стежу за рейтингами. Я до чого зараз? От Антін так поблажливо щось знову таки... Зараз уряд, парламент більше, так. Ну, президент найбільше зараз, якщо говорити відверто. Все ж таки, повертаючись до цієї підозри, чому я так вчепився до неї, за неї? Тому що... За кожне слово підозри відповідають слідчі. Я розумію, але ви, слухайте, зараз ви говорите як радник, ще раз підкреслюю, на початку це сказав, ви говорите як радник. Абсолютно. Звертатися до слідчих, до міністра, сенсу ніякого немає. Якби я був міністром на місці Авакова, я б не вийшов на сцену і не говорив би, знаючи текст такої підозри, я б нічого взагалі не говорив би. Тому що підозра, з точки зору логіки, елементарної логіки, а не там прискіпуватися, спочатку те, що я процитував, оце вступ, це, в принципі, мотиваційна частина по злочину, тому що далі там в підозрі це, вибачте, творчість Агати Крісті. Тобто там розкладено, що вони вчинили, які дії, хто натиснув кнопку і так далі і тому подібне. Все, що бачили докази під час цього брифінгу, це були непрямі докази. І оф-рекорд працівники поліції далі говорять, що у них прямих доказів немає, є лише непрямі. І навіть ті експерти британські, на яких спираються, вони говорять про що немає прямих доказів. І коли говорять про біологічний матеріал, який знайдений ніби на місці вибуху там автомобіля, в якому їхав Шеремет, я перепрошую, коли все згоріло, є лише важко поранений Шеремет, які можуть бути біологічні матеріали злочинців, коли вибухівка вже вибухнула.
і автомобіль згорів. Ну, бачите ж, ми не говоримо зараз про цілісні речі. Я звертаюся до вас, до людини, яка, наприклад, очолювала Харківський Євромайдан, яка потерпала від міліції. Не очолює Харківський Євромайдан, там були координатори Харківського Євромайдану. У нас не було тих, хто очолював. Добре, ну ви мали, можливо, я помилився. Ви мали до нього відношення. Тепер дивіться, експертизи насправді складаються, це різні експертизи можуть бути. Ми залучали ФБР для того, щоб вони дослідили питання з вибухом і таке інше. Де біологічні матеріали можуть бути? Можуть бути біологічні матеріали на рештках цих вибухових пристроїв, які збиралися в радіусі там 100 метрів від вибуху автомобіля. І частина якась згоріла, частина біологічних матеріалів не згоріла. Чи отримали вони підтвердження, чи не отримали якоїсь аналогії, ідентичності, я цього не знаю. Слідство цього не розкрило на сьогоднішній день. Я не виключаю, що вони можуть бути. Я знаю, і це було анонсовано слідством, що біологічні матеріали є по Івано-Франківському замаху на вбивство. Біологічні матеріали можуть бути там, де не спрацювала вибухівка. Там, де не спрацювала вибухівка. На тій може бути логіка знову. Вони є, вони досліджені. Там, де вибух, там... Я не виключаю, що біологічні матеріали є. Біологічних матеріалів немає. На сьогоднішній день 7-10% зі 100% оприлюднено тих доказів, які можуть бути. Далі, як працює слідство? І це українське слідство в цьому не унікальне. Насправді, в усьому світі так працює слідство. Воно дає основну версію, за яку воно відповідає, що у неї насправді докази зібралися на користь цієї версії. З доказової бази формуються оті формулювання, про які ви зараз зачитали. Саме з доказової бази. Це не може бути фантазія. Тобто я передбачаю, що в доказовій базі є елементи, які були закладені сюди. І ці елементи або чітко такі, або так інтерпретовані. Ну, ви реально мене намагаєтеся зараз переконати, що мотиваційною частиною вчинення злочину може бути захоплення ультранаціоналістичної ідеї. Що таке ультранаціоналістичні ідеї? Культивуючи величність арійської раси, розмежовування суспільства за принципом національної належності, прагнучи зробити свої погляди, це може бути мотиваційною частиною вбивства Павла Шеремета? Слідство вважає, що так. Я єдине, що можу вам сказати. А те, що Шеремет зустрічався з представниками Національного корпусу або Азова, і там був є такий персонаж, як боцман так званий. Це не може бути? Я знаю цю історію, знаю цю версію. Знов ще одна деталь, як працює слідство. Є ціла величезна спектр доказів, різних доказів. Ті телефонні трафіки, які були проаналізовані, ходив, ті результати експертизи, які були зроблені. Значить, бейсболка. Є версії, 4 версії, які були висунуті. Ну я ж просто говорю. Я знаю про ці 4 версії. Це озвучили одну. Всі решта відкинули. Відповідно, правильно. Якщо докази не відповідають версії, то відкидається як основна версія, а не докази. Ви розумієте, що ахінея написано в підозрі? Я прямою мовою зараз з вас запитую. Я прямою мовою тобто не ахінея. Я прямою мовою вам говорю. Слідчий відповідає. Блок слідчий, поліції відповідає за ті слова, може бути ідіотом які в цій країні, там розумієте? написані. Антін, і це не один слідчий. Я хотів би, я дослухав вас, і у мене є 2 питання, які я хочу також поставити пану Івану. Тому що справа незвичайна в тому аспекті, що все, про що ви зараз говорили, є прерогативою слідчих людей, які професійно апелюють до справи і викладають інформацію в суді. Те, що ми бачили і суспільство бачило на екранах, це постановочне шоу. Ви з цим згодні? Яке спрямоване не те, що Антіна, не можу погодитися з цим, тому що це форма, в якій може бути адекватно донесена та інформація, яка носить суспільну важливість. Ключове слово «адекватна». Не може бути донесена адекватна інформація в такому варіанті. Тому що слідчі дії і судові процеси – це дуже кропітка, виснажлива робота. Те, що я бачив, це були такі, знаєте, емоційні, оціночні судження, які тягнули саме на постановочне шоу. І промова, вибачайте, пана Авакова, і потім красивий полковник, який виходить і показує, глядачі не бачать фотографії, їм десь на відстані демонструють якісь такі, знаєте, мутні знімки, по яких вони знімають слова цього полковника. Ну і зрештою
потім така раз і чорт з табакерки виступ президента. Мені це все абсолютно нагадало постановочне шоу, до якого готувалися, до якого спеціально заарештували в той самий день всіх звинувачувань, перейменували смерть Шеремета. Це все було чітко вибудовано і анонсовано в поліції. І отам от була проведена кропітка робота, яка закінчилася, якщо ви подивитесь, хтось один істерично аплодує в залі по закінченню цієї, тобто таких гучних овацій, як в Плаці Україна, наш президент, звісно, не отримав. Тому що всі абсолютно зійшлися на думці, і експерти, і не експерти, що це було шоу з метою якою? Дискредитації волонтерського і добровольчого руху. Про що й заявила, як Кузьменко сказав, телевізор зіпсував моє життя. Я фахівець, яка багато років подала найскладніші наради. Після того, навіть якщо я повернувся в СІЗО, все одно народу на столі, що буде тицяти пальцями і казати «убійця» або «о, вона хотіла». І на цьому грають якраз бульварні ЗМІ. Те, що я бачу, я стикався з ЗМІ, я стикався з дискредитацією з боку колишнього юстиції Павла Петренка. І ходив там, ніс про мене всяку. Я написав йому 5 заяв і подав це в Міністерстві, не отримавши жодної відповіді. Тобто будь-яку людину можна здискредитувати в нашій країні, і тим, хто бреше і створює наклепи, нічого не буде. От про що я кажу. В даному випадку МВС працює якраз як якесь глянцеве видання, зносячи якісь чутки. Але з цих чуток бабусі на базарі вже знають, що татуїрований фашист, там арієць, повідують. Того приходить така сама людина в татуюванні якимось там характерними плитами, і йому в порог, розумієте? Тому що він вже і взагалі дискредитований, а атошник дискредитований. І в маршрутках тепер атошник, фашист, антимобільно, ребят. От про що йдеться. Інформаційне зрізання справи. Про те, що ніхто не має репутації. Взяли тихенько, заарештували, вибачайте, хлопці, я не вірю в вашу хлопці і дівчата. Заарештували, далі в судах експерти ведуть. А це зробив з метою аслайду. Отак це називають. Я в кращих традиціях Кисельовщини та Польщини. От все, що я можу сказати. Пропаганда. Я єдине, що хотів би запитати у Антіна, зараз цей перформанс гри статевим органом на гармошці. Подивіться, я повністю дивився це відео. Я якраз в матеріалі. Думаю, глядачі, які дивляться, там загуглять і YouTube їм видасть повну версію. Це не проблема. Канал «Люта українізація». Так, і не цензуровану версію. Я хотів запитати просто, це пряма аналогія з тим, як свого часу Зеленський, ще коли не був президентом, грав теж статевим органом на роялі. І от таке... Якщо це перформанс, чи не здається тобі, що це перформанс надто радикальний? Ти пов'язуєш от прямо такий прихід Зеленського з тими результатами через те, що є один нюанс. Насправді міністр внутрішніх справ не прийшов з командою Зеленського. Він був вже до того в уряді міністром внутрішніх справ. Він має інциденти, скажімо, кидання стаканом в Саакашвілі. Має інші випадки, різні абсолютно, трактування подій і так далі. Чи не є це просто перебільшенням, можливо, або зайвим перебільшенням? І тут варто було б питати в міністра внутрішніх справ, можливо, а не в президента, але це право твоє. Мене насторожує, що це, здається, за великим рахунком, перша у Арсена Борисовича така публічна презентація, і він, як зірка на всіх каналах, ходить і пояснює перебіг цієї справи. Навіть по справі Савченко, якщо мені не хибить моя пам'ять, такого резонансу і такої уваги міністрів МВС в медійному аспекті не було.
Тобто, вперше Арсен Борисович так от грудьми... Насправді не вперше. Насправді, Антіна, не вперше. Згадайте справу по розстрілам на Майдані, те, що зробила поліція, слідство поліції, представляє міністр внутрішніх справ. Ну, або вбивство Сашка Білого, давайте згадаємо. І були ще кілька сюжетів, тоді, коли міністр справді виходив і представляв позицію поліції. Так це питання до вас. Наскільки це нормально, коли на брифінг запрошується президент і генпрокурор? Це для чого? Я не можу зрозуміти. Достатньо було одного міністра, якщо він вже наважився на себе взяти. Достатньо було полковника, радника поліції. Я розумію, але що на найвищому рівні, найвищі державні чини, вони дають... Ми можемо емоціями справді говорити, мають право вони бути, не мають права, можуть бути запрошені, не можуть. От факт. Факт той, що вони були. Я розумію так, що це дорослі люди, скажімо, які розуміють вагу свого приходу на подібні речі. Я розумію, що і президент, і генпрокурор, які були там, вони ознайомлені з матеріалами справи, можливо, трошки більше, ніж українське суспільство, в межах того, що дозволило для них слідство, як для тих, які мають доступи до матеріалів справи те, що стосується прокурора, те, що стосується президента, мають доступ до державної таємниці, до всіх інших таємниць, які є у нас в Україні. Тобто, можливо, ознайомлені були трошки більше, і їм ця доказова база видалася аргументованою і достатньою для того, щоб з'явитися на цій презентації. Я лише припускаю. Зрозуміло. У мене ще є одне питання стосовно участі Національного корпусу, який очолює, до якого має відношення Андрій Білецький. От днями відбулися сутички під Верховною Радою. В результаті там через медіа була поширена інформація, одна людина померла, щоправда, з'ясували від серцевого нападу. Але ширяться так само, власне, по медіа фотографії, що в цих сутичках з поліцією брали схожі, ми звикли їх називати тітушки, тобто спортивної статури, не знаю, які в них націоналістичні або погляди, або там на велич арійської нації, спортивні шапки, спортивна статура під прапорами Національного корпусу. І що цікаво, колону очолював Андрій Євгенійович Білецький, який підполковник Національної гвардії України. Як пов'язати ці речі поміж собою, тому що багато... Що стосується тих подій, які відбувалися біля Верховної Ради на вулиці Грушевського, то там є кваліфікація за 345 статтею Кримінального кодексу України, яка передбачає це напад на співробітників правоохоронних органів. Відповідно, там стаття серйозна, може бути розширена хуліганством, і 26 осіб опитані. Далі ведеться розслідування цього провадження. І я думаю, що винні будуть притягуватися до відповідальності. Підполковник Національної гвардії України Андрій Євгенійович Білецький, який є, як Національна гвардія, є підпорядкованим Міністерству внутрішніх справ. Андрій Білецький є українським політиком. Він був депутатом Верховної Ради України. І те, що він був підполковником Національної гвардії, за ним залишається звання, але він не діючий полковник Національної гвардії, на нього не поширюються ті обмеження, які поширюються на діючий особовий склад. Відповідно, він має право займатися, як всі відставні полковники, як всі люди, які колись служили, але потім хочуть продовжити політичну свою кар'єру, мають право займатися політикою. Чи не вбачаєте ви небезпечні ситуації в тому, що фактично одночасно з цією підозрою і визначенням нібито вбивць Павла Шеремета, практично одночасно з-за ґрат, хоч він був і не звинувачуваний судом, виходить пан Єфремов. Це колишній представник партії регіонів, який їздив в Державну Думу вже після початку війни з Росією. Я не розглядаю вихід пана Єфремова як елемент в справі Шеремета. І досі у нас лишається без відповіді питання, чи можуть всі їздити на переговори з Путіним, як це робить Віктор Медведчук. І це не цікавить правоохоронні органи України. Зовсім ніяк. В якому статусі ця людина їде до столиці країни, яка напала на Україну, і веде переговори з очільником країни-агресора. Віктор Медведчук наразі є народним депутатом України. Ну і що? Як народний депутат України він користувався до вчорашнього дня недоторканністю.
А тепер буде відповідно, буде порушено кримінальну справу. А тепер, я сподівався, що це буде раніше, але я сподіваюся, що правоохоронна система, саме та частина правоохоронної системи, яка уповноважена займатися політичними діячами, депутатами, буде задавати питання, а чи відповідають такі поїздки Кримінальному кодексу України. Антін, останні 30 секунд, якщо є що сказати, за 30 секунд, прошу. Захопили, як то кажуть, зненацька. Так буває. Ви знаєте, те, що вектор розвитку держави пішов кудись не в той бік, мені здається, і те, що зараз відбувається, якщо не реванш, реальний відтак, знаєте, вісництвіщину часів Януковича, і починаються інколи такі безпредельні абсолютно речі, не може не насторожувати, і мені б дуже не хотілося, щоб оця довіра, яка була напрацьована важко, знаєте, роками, зникала завдяки отаким поспіхом, змонтованим шоу, які ми побачили там декілька днів тому. Дякую за думку. Маємо завершувати. Я лише зичу грати Антін, маємо завершувати. Я дивлюся хронометраж, це ж святе на телебаченні. Зичу просто далі грати на музичних інструментах органами, які для цього призначені. Дякую за участь в ефірі. Так само я дякую Іванові Варченку, раднику. І все куплю, короче, скоро. Дякую Іванові Варченку, раднику міністра внутрішніх справ, за те, що прийшли в студію. На цьому сьогодні все. Дякую вам, що дивилися. Дякую за те, що ви, можливо, довіряєте. На цьому крапочка. Так само нагадаю, що цей ефір можна дивитися на YouTube-каналі Скрипін Вій та Ukrainian Media Network. Хорошого вам вечора.